навіть якщо ми взагалі не будемо рухатися, або будемо рухатися дуже повільно і не будемо споживати ніякої енергії, через день другий рівень глікогену буде на нулі, а рівень жиру ще залишиться. А це говорить про те, що в першу чергу спалюється саме глікоген. Тому що якщо б це було не так, то рівень глікогену би у нас залишався один і той самий, а ми б постійно спалювали тільки жир. А це зовсім не відповідає дійсності. Вітаю, друзі! Я персональний тренер Владислав Матейко, і ви на моєму каналі «Влад Ідеал Спорт». Сьогодні чергове відео в форматі «Тренуємося і спілкуємося». Про що ми сьогодні поговоримо? Так, мені задали одне цікаве таке запитання. Зараз я вам розкажу про нього. А саме запитав мене підписник, де краще спалюється жир в циклічних видах спорту, на витривалість чи в силових тренуваннях. Отже, друзі, обговоримо сьогодні цю тему. Я вам знов скажу в черговий раз свою думку. Ну, а на початок така цікава інформація про людський організм. Вуха і ніс ростуть все життя, щоб ви знали. А от чи росте член, наразі невідомо. Так, друзі, ви як думаєте? Напишіть в коментарях. Так, отже, про що я ще вам традиційно розкажу на початку, про свою калорійність. Неділю в мене був читміл на 8100 кілокалорій, з яких було 30% білка. І за цей читміл, друзі, я набрав орієнтовно 3,5 кілограми, уявляєте собі? 3,5. А цього тижня в мене калорійність становить 2700 кілокалорій, з яких традиційно 30% білок. До речі, інформація про мою точну калорійність, яке там точне відношення білків, жирів, вуглеводів, яка кількість в грамах буде десь в форсованих субтитрах, або була, або буде, або є. Одним словом, якщо вас дуже цікавить, глянете, перемотаєте, подивитеся точні цифри. Отже, цього тижня в мене в раціоні традиційно зернобобові, ну, зокрема, вівсяна крупа. Мені дуже подобається, давно її не їв, дуже гарно мені заходить. Також кисломолочка, кисломолочний сир, кефір, ну і багато-багато різних овочів. Так, і цього тижня ще хочу вам розказати, я експериментую з такою спецією, як коріандр. Пробував її до кисломолочки, щось не дуже вона мені сподобалась з кисломолочкою коріандр. До речі, мені коріандр дуже подобається в кетчупі, коли він присутній, коли я собі роблю такий кетчуп домашній. А також мені подобається коріандр, коли він до м'яса. От з м'ясом він дуже-дуже гарно йде. А от наразі от з кисломолочною продукцією щось не дуже, і до овочевої юшки я пробував давати також не дуже. Тому я швиденько його замінив назад на гірчицю, але залишив до вівсянки. З вівсянкою коріандр досить непогано йде. Так, ну і вже традиційно я кожен день випиваю 4-5 літрів води. Наразі сьогодні четвер. Ну і вага моя становить сьогодні вранці 67 кілограм 600 грам. Нагадаю, що моя ціль триматися в межах 65-66 кілограм. Тому подивлюся, що буде цього тижня, чи опуститься вона до цих меж. Якщо ні, наступний тиждень буду мінусувати трохи калорій. Але про це вже розкажу, напевно, в наступному розмовному відео. Так, ну і ще, що хотів вам таке досить смішне розказати. До нас ходить один лікар тренуватися в зал. І я йому так, ну, розказав, кажу, знаєте, от я кожен день випиваю 4-5 літрів води в день. І знаєте, що мені лікар сказав, ну, як справжній професіонал своєї справи. Він мені сказав таке, я кажу, а в тебе що, діабет? Кажу, ну чому діабет зразу? Якщо я п'ю багато води, діабет зразу. А він каже, ну, просто всі мої пацієнти, хто п'є дуже багато води, в них діабет, їх мучить спрага. Друзі, ніякого діабету в мене немає, все добре, я кайфую. Я спеціально п'ю багато рідини, мені подобається це, ніякого дискомфорту не відчуваю, я кайфую від цього. Рідка кров, гарно працюють нирки, виводяться всі продукти розпаду, тому ніякого діабету в мене немає. До речі, можете глянути, моя актуальна форма буде на значку до цього відео. Як бачите, ніяких проблем зі здоров'ям. Ну і дуже-дуже гарний вигляд з точки зору фітнесу. Дуже маленький відсоток жиру
і вага, яку я завжди контролюю рівнем вхідних калорій. Так, отже, продовжуємо. Ще така досить така прикольна, цікава, смішна інформація. Бодібілдер з Індії прокупнув біля сотні різних монет та магнітів. І зробив він це, знаєте, з якою ціллю? Щоб поповнити запас цинку в організмі. Ну, як ви самі розумієте, після такої процедури він, звичайно ж, попав на операційний стіл, де його ледве відкачали. Ну, як бачите, трапляються і такі інтелектуальні екземпляри. Замість того, щоб купити собі таблеточки і з'їсти згідно інструкції ці вітаміни, мінерал, він наковтався оцих монет і магнітів. Ну, що можна сказати? Ну, як то кажуть по-російськи, «нет ума, читай коллега». Є таке на російському ютубі прокач-шоу, там обговорюють різні качковські бодібілдерські теми. І там виступав такий старий культурист з Росії Ніколай Ясіновський. І знаєте, що він заявив? Я так сміявся довго. Він сказав, що він зліз з курсу свого стероїдного і відновився за 2-3 неділі. І в нього тестостерон став 2-4 рази навіть більше, ніж був, коли він був молодим чоловіком. Уявляєте собі? Причому він не робив ніяких ПКТ, посткурсових терапій. Це все дуже смішно звучить, тому що пройшло всього-навсього 2-3 неділі, а хай би він посидів 2-3 роки і подивився на свої аналізи по тестостерону, який в нього там рівень. Тому я дуже-дуже довго сміявся, його ще тримають ті фінські слоновічі дози тестостерону, що він колов раніше, ті довгі ефіри, вони ще там його будуть півроку точно тримати. А він вже там 2-3 неділі і вже там заявляє на весь YouTube, що от він, мовляв, відновився. Ну, це смішно, смішно. Чергова якась маячня. Сподіваюсь, теж вас також цим розсмішив трохи. Хто в темі, то і, напевно, в курсі. Так, все. Повертаємося до основної теми відео. Отже, де ж краще спалюється жир? В циклічних видах спорту на витривалість чи в силових на тренуваннях? Ну, по-перше, відразу вам скажу свою думку. Моя думка така. В любих тренуваннях, в першу чергу, ми використовуємо лікоген, а ніякий не жир. Лікоген – це першочергове та саме основне і легкодоступне джерело енергії. Тільки як цього лікогена стає менше, в розхід іде жир. Так, і для цього я зараз вам трошки розкажу наукових термінів. Сподіваюся, все це якомога більше спростити, щоб вам було більш зрозуміліше. Чому саме так я обґрунтую свою думку, цю, що я вам тільки що озвучив. Отже, як же це працює? Всі ці процеси відбуваються в мітохондріях. Цей процес називається окислювальне фосфорилування, або по-російськи фосфорілірування. Так, ось деякі ключові аспекти цього процесу. Я буду читати з нотаточки, я собі занотував це все, щоб не помилитися ні в яких термінах. Як тільки ми починаємо рухатися, друзі, незалежно від того, з яким зусиллям в цитоплазмі в результаті гліколізу утворюється пірувад. Пірувад. Цей пірувад попадає в мітохондрії, де з нього за допомогою так званого циклу Кребса утворюються електрони NADH та FADH2. І саме ці електрони використовуються в електронно-транспортному ланцюжку на внутрішній мембрані мітохондрії. Цей процес виробляє вуглекислий газ як продукт життєдіяльності. Ну і вже енергія, вироблена цим електронно-транспортним ланцюжком, використовується для синтезу АТФ. Отже, друзі, зверніть увагу, в процесі фосфорилування, коли джерелом енергії є пірувад, виділяється багато вуглекислого газу як продукту життєдіяльності. Ще раз акцентую на цьому увагу. Багато вуглекислого газу. Так, а як же ж проходить процес розщеплення жиру в мітохондріях? Ну, спершу трошки він інший, чим від лікогену. Отже, цей процес розщеплення жиру відбувається так. Жирні кислоти за допомогою так званого бета-окислення
вони окислюються до ацетилкоензима А, яка речовина є. І вже цей ацетилкоензим А попадає в цикл Кребса, там попадає піруват в цикл Кребса, а тут попадає оцей коензим в цикл Кребса. І попавши в цей цикл Кребса, далі все вже проходить так само, як з глюкозою, як з глікогеном. Отже, за допомогою електронно-транспортного ланцюжка, який використовує кисень, виділяється вуглекислий газ. Акцентую ще раз вашу увагу, друзі. Виділяється вуглекислий газ. Так само від розщеплення жиру, як і від розщеплення глікогену, виділяється вуглекислий газ. Все, ви запам'ятали це, друзі? Що від глікогену, що від жиру в результаті використання як джерела енергії виробляється вуглекислий газ. Так, а як же ж вчені роблять висновок, що, мовляв, коли ми довго рухаємося не спіша, то, мовляв, ми використовуємо в першу чергу жир. Це все вони роблять за допомогою так званого газоаналізатора. Тобто людина йде собі швидким темпом, чи будь-яким любим іншим, там чи біжить легко, чи швидко, і видихає повітря. І вже цей газоаналізатор визначає, скільки вуглекислого газу ми видихнули. І вони зробили висновок, що чим більше виділяється вуглекислого газу, тим більше, мовляв, ми спалюємо жир. Але, друзі, ну це ж тут така помилочка невеличка є. Я ж вам акцентував, що в результаті, коли джерелом енергії виступає глюкоза, глікоген, чи коли джерелом енергії виступає жир, так само завжди виділяється вуглекислий газ, незалежно від того, пірувак це глюкоза чи це жир. І тому я вважаю це помилковим. Достеменно неможливо ніяк визначити, чи джерелом енергії був жир, чи пірувак, глюкоза, глікоген. Тому що і там виділяється вуглекислий газ. Моя думка така. Отже, по скриптум, друзі. На мою думку, в любих тренуваннях, як тільки ми починаємо рухатися, в першу чергу в розхід йде глікоген. Як саме основне, першочергове та легкодоступне джерело енергії. І тільки потім, як глікоген стає суттєво менше, в процес вступає вже жир. Тобто ми вже починаємо використовувати жир як основне джерело енергії. І пульсові зони тут зовсім ні до чого. Немає значення, яка пульсова зона. Завжди, як тільки ми починаємо рух, завжди в першу чергу джерелом енергії виступає глікоген. І тільки потім, як глікогену стає дуже мало, жир. Я вже повторююся, але я ще раз на цьому наголошую. Це така моя думка. Як доказ цього, можу ще один такий доказ вам довести. Чисто мій, суто емпіричний. Ну і не тільки емпіричний, просто як логічний доказ того, чому я так думаю. Отже, дивіться. Якщо ми навіть взагалі не будемо рухатися, або будемо рухатися дуже мало і не будемо споживати ніякої енергії, то у нас все одно зменшиться рівень глікогену. Все одно не буде глікогену в м'язах. Навіть якщо ми взагалі не рухаємось, навіть взагалі якщо ми будемо спати, в організмі не буде глікогену. Рівень глікогену буде на нулі, а рівень жиру ще залишиться. А це говорить про те, що в першу чергу спалюється саме глікоген. Тому що якщо б це було не так, то рівень глікогену би у нас залишався один і той самий, а ми б постійно спалювали тільки жир. А це зовсім не відповідає дійсності. До речі, ще згадаю про марафонців. Десь з 5-го кілометра вони починають пити високовуглеводні напої. Норма для спортсмена – 1 грам вуглеводів на кілограм ваги тіла на годину. Мається на увазі під час марафонського забігу. Наприклад, якщо спортсмен важить 70 кілограмів, він має спожити щонайменше 70 грам вуглеводів на годину. Зверніть увагу, друзі, акцентую вашу увагу. Саме вуглеводів, саме вуглеводного напою, а не шматка сала чи шматка масла, як джерела енергії. А це ще раз доказує, що першочерговим джерелом енергії завжди буде виступати глікоген.
навіть коли ми довго і відносно повільно рухаємося. Адже ви самі розумієте, що дуже швидко бігти марафон неможливо. Ми біжимо в середньо-низькому темпі і дуже-дуже довго. І першочерговим джерелом енергії завжди в цьому випадку буде виступати саме лікоген. Тому марафонці п'ють високовуглеводні напої під час забігу. Отже, друзі, розказав вам свою думку по цьому запитанню. Можливо, хтось буде незгідний, пишіть в коментарях, обговоримо це все. Можливо, обговоримо в наступних якихось відео. Ну, а я був радий з вами спілкуватися, радий, що заходите до мене на канал. Якщо сподобалось, підписуйтесь, пишіть якийсь коментар, ставте свою найкращу у світі вподобайку. І до зустрічі в нових відео. І пам'ятайте, друзі, мені 52 роки, ніякого старіння. Ви можете так само. До зустрічі в нових відео.